Сьогодні 7 ранку, час починати новий день. Про найсвіжіші новини на цю годину вже за мить з вами. Студія Тетяна Буть. Вітаю. Неспокійною видалась ніч у Слов'янську. Очевидці повідомляють, в районі села Семенівка було чути артилерійські залпи та кулеметні черги. Також говорять про бій, який тривав вночі з боку Славкурорта в районі Ростовської траси. Керівник медіа-центру антитерористичної операції Владислав Селезньов повідомляє, напередодні пізно ввечері бойовики обстрілювали позиції українських силовиків із житлових масивів Слов'янська, провокуючи стріляти у відповідь. Чули постріли і в районі аеродрому Краматорська. Більше подробиць про події на Донеччині вже в наступних випусках новин. Автомобілісти Донеччини скаржаться, терористи блокували переміщення в регіоні, зокрема, в передмісті села Дмитрівка Шахтарського району практично повністю зупинився рух через встановлені блокпости. Про це повідомляють і в Донецькій облдержадміністрації. Також жителі шахтарських містечок цього району обурені блокуванням міського автотранспорту. Нагадаю, напередодні українські прикордонники намагалися завадити встановленню нових блокпостів поблизу державного кордону в районі села Дмитрівка. Проте бойовики зупинили їх попереджувальними пострілами. Міноборони України говорять також про можливий прорив терористів із Донеччини на територію Російської Федерації. Українські військові готові до фінальної стадії антитерористичної операції на сході країни. Про це напередодні заявив ВО президента Олександр Турчинов після того, як відвідав Центр українських сил біля міста Ізюм. Він зазначив, найближчим часом готові очистити від терористів і Донецьку, і Луганську області, і забезпечити проведення виборів. Очільник держави побував на позиціях учасників АТО під Слов'янськом і відзначив покращення матеріально-технічного забезпечення воєнних. Зокрема, напередодні їм передали сучасні засоби зв'язку. Діти у Харкові та Донецьку малюють калюжі крові, автомати і грають у Крим та схід України. Психологів непокоїть такі недитячі забавки. Висновки експертів чули і наші кореспонденти. Що ще? А, ще побольше воєнних. Воєнний на крисі. Для Каті та Лізи військові зі зброєю і танки відтепер не лише картинка в телевізорі. Дівчатка живуть у Донецьку. Учителі сказали, ну, щоб нас забрали раніше, і ми виходили, і там були люди з автоматами. А чому ти думала, коли ти бачила цих людей? Ну, я думала, що вони поки не, ну, я думаю, що вони поки не будуть стріляти, але якщо вони почнуть стріляти, то мене немножко пугало. Раніше війну малювали тільки хлопчики, а зараз на кожному другому дитячому малюнку – пістолети, танки і солдати. Ось цей ще не найтривожніший. Та радує, що між мамами, ну, як би, відчуття безпечності, скоріше всього, за спиною воєнного. Ну, скажімо так, картинка оптимістична на фоні. Харківські психологи проекспериментували, попросили малечу уявити себе чарівниками і намалювати те, що вони зробили для країни, якби мали чарівну паличку. Зажимання рук тут в різні сторони. Україна якби доганяє Росію. Тут границя розділена і з тої, і з іншої сторони надпис «Буде мир». Зажимання, щоб везде був мир. Такой не очень яркий, но очень многоговорящий, да? Украинский флаг, Украина и Черное море. Проте ей такие. Здесь вообще просто человечки и все в крови. Ужасно еще то, что на самом деле об этом никто не хочет с ними говорить. Батьки часто розповідають дітям про свої політичні симпатії та антипатії, тож малюки мимоволі стають учасниками конфлікту. І тоді гра набуває іншого характеру. Рисувався цей пістолет. Когда спросила, для чего тебе пистолет, то есть его желание, чтобы у него был настоящий пистолет с настоящими патронами. Когда задала вопрос, для чего, я его отдам папе, если он еще поедет в Киев, чтобы там перестрелял всех. Навіть на вулицю беруть не м'ячі, а пістолети. Маленький Даня, йому всього 4, попросив у батька меч захищатися. Скажи, ми от були в печенегах, їхали за раками по дамбі, так? А там були блокпости. Были вооруженные люди. Ты помнишь, с автоматом? Да. Да? А что ты сделала, когда мы открыли окно? Так им задам. Чем? Мечом.
Забути війну цим малим уже не вдасться. Виростуть, стануть жорстокішими, застерігають психологи. Колекцію малюнків Ольга і Тетяна хочуть показати всім. Ось тільки дивитись ніхто не хоче. Психологам відмовили уже кількох галереях. Така війна не цікава. Олена Мітясова, Лідія Калініна, Ірина Ісаченко, Олександр Яновський, Олег Подопріхін. Новини телеканал «Інтер», Харків. Леонід Кучма шкодує про підписання угоди із Росією. Про це він заявив під час чергового національного круглого столу, який відбувся напередодні у Миколаєві. Політик розкритикував дії Росії і заявив, що Російська Федерація не виконує свої зобов'язання згідно із Будапештським меморандумом. І не тільки не забезпечує територіальну цілісність України, а й навпаки. Нагадаю, 20 років тому Україна підписала меморандум про відмову від ядерної зброї під гарантії безпеки та суверенітету України від трьох держав – США, Великої Британії та Росії. Також Леонід Кучма засудив нещодавню заяву російського прем'єра. І що він заявив? Що Росія ніколи не брала на себе обов'язків по територіальній цілісності України. Я з Єльцином підписав. Там пунктів 5, де територіальна цілісність України і так далі. Ну, росіян обманують, ясно і понятно. Мир чогось обманує. На Донбасі і досі залишаються заблокованими 13 окружкомів. У вівторок, 20 травня, бойовики так званої ДНР захопили 6 у Донецькій та 5 у Луганській відповідно. Напередодні вранці вдалося розблокувати роботу окружних комісій в Артемівську та Донецьку. Проте вже згодом терористи повторно захопили Донецький виборчий окружком номер 45, а разом із ним взяли під контроль Лисичанський та Стахановський. Існує загроза захоплення іще 6 у Галчевську, Свердловську, Шахтарську, Старобишеві та окружкому номер 44 у Донецьку. До України на вибори вже приїхали понад 700 іноземних спостерігачів. Спеціально для них прикордонники спростили процедуру перетину кордону. Нагадаю, загалом очікують понад 2000 спостерігачів. Максимально сприятимуть прикордонники у проходженні пунктів пропуску і українцям із Криму. Виборці з півострова добиратимуться на дільниці в Херсонську область. Правоохоронці зроблять усе необхідне для того, щоб кожен отримав можливість 25 травня обирати президента. Після виборів відпочинуть школярі. 26 травня, понеділок, для більшості столичних шкіл буде вихідним. Іти на заняття не доведеться тим учням, у чиїх школах облаштували виборчі дільниці. Адже є ризик, що виборчі комісії не встигнуть підрахувати бюлетені. Вихідним наступний день після виборів президента 25 травня буде також у Сумах. Таке рішення міськвиконкому. Оскільки окрім виборів президента, у неділю сумчани, як і кияни, обиратимуть ще й нового мера. Тож комісії доведеться працювати вдвічі більше бюлетнів. Харківський міський голова одужує. Геннадій Керна сидить у візку і в курсі всіх харківських справ. Намагається керувати містом, вказівки підлеглим надсилає інтернетом. Вижити після такого тяжкого поранення – диво, кажуть ізраїльські лікарі. Це один випадок на мільйон. Далі про це наші кореспонденти. Складна багатогодинна операція, яку провели в госпіталі Рамбам провідні ізраїльські фахівці з вогнепальних поранень, дала свої результати. Геннадій Кернес уже пересувається у візку і зустрічається з журналістами. Тим часом у Харкові оприлюднили перші версії того, що з ним сталося. Слідством на теперішній час висунуто ряд версій скоєння злочину, серед яких розглядаються і такі версії, як замах на вбивство, скоєне у зв'язку з професіональною діяльністю Кернеса Геннадія Адольфовича, та замах на умисне вбивство, скоєне із помсти за протидію сепаратистам. В моєму розумінні це чиста імітація, тому що якщо я опрашиваю тільки моїх сослуживців, я вважаю, що слідство має вести свою роботу по суті. Потому что, знаете, как говорят, средь бела дня, когда стреляют, это же не первая стрельба в городе Харькове. Да, я надеюсь, хоть последняя. Не минуло місяця з моменту тяжкого поранення у спину, а Кернес уже керує містом дистанційно. Такі у нас були великі плани, програми, але ми розуміємо, що сьогодні не на должному рівні є фінансування. В тому числі я інтересуюсь, як обстановка, я маю в виду, життя, безпечність і взагалі. Про те, як відбувається весь процес, розповідають його підлеглі. Я знаю, що проводяться совещання, де включається телефон на громкую зв'язь, що це типу селектора, і так проводяться совещання. Є інтернет.
Жителі ж Харкова, як і раніше, обговорюють подробиці замаху на свого мера. В преддверии всех событий, которые у нас происходили в Харькове, вот эти все выходы на площадь, то я как бы, да, верю. Верю, что было. Я верю в это. Настораживает много чего. Но я вам об этом говорить не буду. Я верю лично, что было покушение. Ну, во всяком случае, убедительно они все это показывают. Лікарі у прогнозах на одужання мера більш ніж обережні. Кажуть, куля пошкодила хребет, тож наслідки можуть бути непередбачуваними. До тих пор, поки наблюдається улучшення состояния, функціонального состояния больного, йому продовжують реабілітацію. В той момент, коли його состояние перестає улучшатися, то прекращають реабілітацію. Но мне известны случаи двухлетней реабилитации с достижением каких-то очень весомых результатов. Виконавців і замовників замаху наразі не встановили, а лікарі точно не готові сказати, коли ж мер Харкова зможе залишити Ізраїль і повернутися на робоче місце. Борис Іванов, Сергій Ослендер, телеканал Інтер. Синьо-жовті українські прапори замайоріли над будівлями в 60 містах Чехії. Таку компанію солідарності під назвою «Прапор для України» організували із нагоди півріччя Євромайдану. Ідея належить чеській неурядовій організації «Людина в біді». Жителі міст і сіл, зокрема таких як Прага, Оломоуц, Градець, Кралова із задоволенням приєдналася до такого флешмобу. Небайдужим виявився і мер столиці Чехії Томаш Гудечек. Він вивісив український прапор на празькій мерії. І сьогодні збірна України з футболу зіграє на стадіоні «Динамо» імені Лобановського. Підопічні Михайла Фоменка зустрінуться у товариському матчі із командою «Нігером». У зв'язку із цим самооборона Майдану розчистить стадіон від барикад. Щоправда, поки що частково лише головні проходи до арени. Також приберуть шини, бруківку та інший брухт. І, як повідомляє один із футбольних сайтів, поки що ажіотажу серед охочих потрапити на гру немає, хоча квитки коштують від 30 гривень. Ну, я зазначу, що початок матчу «Україна-Нігер» о 21-й годині. Пряма трансляція протистояння відбудеться на телеканалі «Інтер». І наразі це вся інформація. Наступний випуск вже о 7:30. Зустрінемося. Ну, а далі в ефірі «Гарний настрій» вам даруватиме «Ранок з Інтером».